Макс, ми привізли хлопцям різних дуже цікавих речей. По-перше, це газові горілки, балони, які їм конче потрібні були, шкарпетки, рукавички зимові, ну і трохи солоденького для того, щоб підняти бойовий настрій, як говориться. Якщо тяжело, то ми дуже допоможемо. Що, катетер вистачить? Так, це все буде тяжело. Тобто, якщо від наших друзів десь приходить якийсь запрос, наприклад, да, щоб завести кудись да, вище до нуля, наприклад, чи так далі, то ми можемо сісти в бусик, да, там, приїхати, привезти все, що потрібно. Так, це батончики. Солоденькі, да. Забирайте. Це батончики, це їжа. Ось такі горілки. Просили такі. І воно, тут, саме то, що треба. І тут ще трохи балонів, якщо я пам'ятаю, то ще тут трохи. Чи може і ні, чи ні. Це, чесно кажу, це навіть довго додати. Ось балони, горілки. Обалдеть, чесно кажу, отлично. Так, коли на позиції стоїш довго і тільки тушонка і лапша, то, звісно, сладості допомагають. На мені з моїх речей тільки труси. В основному все присилають або видають. Опа. З їди якось весною було важко, коли було це нічого не організовано. Зараз їжі вистачає, зараз в основному проблема це запчасті до машин, колеса. Та, ну, теплі речі, що теж, звісно, треба. Думаю, рюкзак. Військовим хлопцям, хто буде приїжджати, може не буде ні в кого, що це теплі одіяла прислали. Є ті, які по більшій часті там... Такого не стараємося бігати. Для больших очікав. І ми ж значить, з ним розговорилися, заодно за второе, він такий говорить. Приїхали, значить, у мене... Там прикол, вони типу, тепер спали.